Відомі українські актори запрошують чернігівців на феєричну виставу за мотивами п'єси Рея Куні «Номер 13» або «All-inclusive». Мова не просто про номер в готелі, де відбуваються різні історії, за якими можна поспостерігати, а сюжет куди цікавіший. І як це буває в комедії «Положень», історія пробуває до сліз від сміху. Британський помічник прем'єр-міністра, якого грає актор Олександр Папуша, знімає найкращий номер в п'ятизірковому готелі для проведення важливого засідання. Але не з колегами, а й сексапільною секретаркою опозиційної партії, в образ якої вжилась Лілія Ребрик. Звичайно, обговорення нагальних справ – це лише прикриття. За зачиненими дверима зустріч проходить занадто тепло, навіть спекотно. Ігри коханців перериває не сподівана поява невідомого чоловіка у вікні. Як з'ясувалось пізніше, це труп. Олексію Вертинському, народному артисту України, довелось зіграти підстаркуватого секретаря-помічника прем'єр-міністра. Відведена роль актора анітрохи не засмучує. Більш того, і під час нашого з ним спілкування він з іронією нарікав на свої роки. Але, каже, доки користується попитом, доводиться тримати себе у руках. Ну, я просто намагаюся бути якось ще в тонусі для того, щоб не розсипатися, тому що і старість не люблю, коли людей ще достатньо і не старих, а вже ходять і шукають, де притулитися далі ще з якимось прискореним обличчям. Ні, мені це просто не подобається. Олексій Вертинський – відомий майстер імпровізації. Є, вже таке буває. Це відчуття, знаєш, полусклерозу вже все частіше і частіше накриває. Але, ну, щоб вже так патологічно, так такого ще, здається, не було. Володимир Горянський блискуче вжився в образ співробітника готелю на прізвисько «Джекпот», який весь час збирає гроші із відвідувачів. Робить це він майстерно і весело. В принципі, йому це характерно. Мені подобається ця роль, тому що вона, вроді би, небольша, але несе на себе велику нагрузку. От, тому кожне моє появлення на сцені, воно не случайне. Комедію із непередбачуваними рішеннями обставин дивіться у програмі «Культур-ревю» на нашому телеканалі.